зміна командуючого Збройними силами України. Якщо у нинішнього головнокомандуючого такий великий рівень довіри у суспільства, просто має бути головнокомандуючий, це не має ніякого відношення ані до війни, ані до воєнної ефективності. Ні до чого. Ми можемо обговорювати питання воєнної ефективності Залужного окремо. Із експертами. Із експертами, абсолютно точно. А я вам кажу про те, як це виглядає з точки зору цієї стратегії мислення. Значить, має бути людина непопулярна. Непопулярний. Спікер парламенту непопулярний вкрай прем'єр, може і цей залишиться в такій ситуації. Непопулярний головнокомандуючий Збройними силами, всі мають бути непопулярні. Популярною в країні може бути тільки одна людина. Одна. З точки зору сумнівів у легітимності, яких в мене, скажімо, немає. От я от чітко, от в мене немає жодних сумнівів у легітимності Володимира Зеленського. А у нього можуть бути.